Нам атаковывать сначала. Привіт, брате! Так, зараз буду жартувати. Всі приготувалися. Це зараз я вам забираю розумний сюжет знімати. Ну ти тут ловила одного. Що ви думаєте про військовослужбовців на кордоні? То їм... Та уроди вони однозначно! Тільки і знають, що зі сталкерів три шкури дерти, а самі тварюк бояться! Ні біси реально не роблять! Коротше, на всю голову відморожені! Телевізійники такі, таке щиро обурення, прямо скажемо, змушує замислитися. А що ви можете сказати про угруповування долг? Наш так подумав, потилицю почухав і каже, знаєте, чоловіки, я... Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходить краще за старих про все знають. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. А ось таке, хтось знає? Пробирається, значить, вулицями Прип'яті. Двоє став. Один досвідчений, інший новачок. I'm listening. Постійно звіряється з картою. Hey there! Later. Точно. Ану, Санаро, давай до цього будинку проберемося. Пробралися, бувалий. Тепер давай до цього парадняку. Зайшли, піднялися сходами, бувалий каже. Стій! Ламаю ціку. Внимание! Ух,
Ну вот, значит. Сидят, значит, на взгорке два свободовца. Укуренные, ясное дело, до зеленых веников. Тут раз, кровосос на них из кустов. Первый свободовец услышал шум. Ну что, братья, заграй ему трохой музыки. Ёпта, кровосос. Второй тоже так голову поднимает и говорит задумчиво. О, блин, такая же херня. Ёлы, не треба ж таки. Учора Прип'ять бачу. Вот такого вот, на власні очі. Казав би, хто місяць тому ні за що б не був. I'm listening. Hey there! Later! Well, spill it! Wonder again. Stay out of trouble. Такого, щоб у ніс шибав. Water for 2 days, requesting a rescue mission. Head. Прикрываю тебя! Подставился!
immediate assistance. We won't hold out for more than three. Wonder again? You don't. Той окуляри поправив, він сталкер від так обережно. А чому ви вирішили, що препарат було замінено? А сталкер, так це є. Я коли раніше таблетки до калюжі кидав, вони тонули. А зараз раптом плавати почали. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Ну що, браття, награємо трохи музики.
I'm listening. Come on over, bro.
Pop in sometime. It can be fun around here. Sup? See you around. Кончай, чушпара! Хренач по полной! Ловы гранату, фрая! Хрень ему обломается, прикрываю! Андюха, веселее! Тебе гранатою, урод!
Що тупім? Що тупім на? Усьо, хана! You think you're harder? Атас! Сурок! І кончений!
quit waving that thing about? Святи вовини! Получай, гад! Get that thing out of my face. Come on, man. Put that weapon away.
Ну что, есть щелочки? Не ховай волини, пацани! Харе втекать! Шухер уїхав! Get that thing out of my face. Опа! Лівер виліз. Эй, бро.
Hello? See you. Hey there. Later.